тебе освячую в десницю короля. Чекай, все. Ти тепер будеш захищати короля. Тримай. Як в Грі престолів. Кароліну посвятили в лицарі. Все. Прийшла бити жуків по ялинках. Комарики літали. Дивися, тут ще голуби поприбігали. Не знаю, чи ти їх доженеш. Ага, ти так підкрадаєшся. Все, втікли. Вони побачили, що це Люк Скайуокер бігає. Все, полетіли. Класний меч. Ну, дай я подивлюся. Такий весь пластиковий. Це не наш меч. Ну, дали покористуватися трошки. Кароліна в магазині знайшла солодку помаду. Треба губи мазати, щоб губи були смачні, такі солодкі, а не язик. Тож помада. Можна травичку покусити ним навіть. Головне туди далі не йти, бо там є такі квіти фіолетові і багато бджілок. Комашок то може ганяти, а от бджілок, якщо почне ганяти, то буде невесело. Якщо бачиш бджілочку, ти перед бджілочкою не можна махати, бо вона зразу полетить за тобою. Кароліна ще травма після садочку, вон Буба. Хто тебе так вдарив? Маркіян з Лео? Квітки. Не, вони там дурачилися, вихователька казала. Бігали в укритті, і Лев штовхнув, вона впала. Повернулися ми додому, тому що лицарка захотіла малювати. Ну і прямо як лицарі круглого стола. А мені мама купляла твоє матеру. Можна, можна, так. Це мій блокнот, але я дозволяю тобі на ньому малювати, рвати, що хочеш. Та я вже свою роботу тут закінчу. Меч. Маємо його завтра повернути. Дали просто Кароліні побавитися, хлопці. Та? Він тобі сподобався, цей меч? Я просто знаю, де він продається. Це, напевно, меч короля Артура. Знаєш, яку він мав назву? Ескалібур. Ескалібур? Так. Ескалібур. І ще була така історія, що коли цей меч запхали в камінь, він стояв в камені, так, отак от. Отак я, давай, прижму ногами. Ось так він стояв в камені, і кожен, хто підходив до нього, не міг його витягнути. Тому що витягнути може тільки король. І... А я король. Ну, давай подивимося, чи ти королева можеш бути, бо ти Кароліна, тому ти королева. Якщо ти витягнеш, то ти справжня королева, але треба догори тягнути. Давай, попробуємо. Не тягнеться? Зараз. Ого, витягнула, то ти королева. Прямо як в тій казці чи міфі. Ну, я дивився ту казку від Діснея. Можливо, це і правда була. Про короля Артура і лицарів круглого столу. Там ще був такий чаклун. Мерлін. Мерлін. Угу. Чаклун називався Мерлін. Міг чаклувати той Мерлін. Що там є? Ого, синій. Такий як під колір меча. Але дивись, примірені мочиться. Це темний, а це світлий. Угу. Тому що це голубенький в тебе, а це темно-синій. А я бачив такий самий, продається, здається, салатовий був, червоний. І більше не пам'ятаю. Але він прикольний, він такий досить твердий і пластик хороший. Тому що ми мали меч інакший, такий з губки. То він поламався, правда? Так. Кароліна ним щось махала-махала і, коротше, все порозліталося. А оцей такий, ну, нормальний. Тому що Кароліна пробувала жуків відганяти, била по кущах, то він, я можу сказати, навіть листочки відрубував. Такий прикольний мечик. А в Сільпо, пам'ятаєш, ми як були, ми бачили такі мечі, що світяться. Що нажимаєш кнопку, він так засвічується, то вони з Зоряних війн. А цей це, ну, лицарський меч, бо є з Зоряних війн. А що ти будеш малювати зараз? Я вже не малюю.
А ну покажи, що ти намалювала? Якусь картину прикольну? А, ти все, ти вже складаєш. Ну давай, складаємо. Це ж все має бути рівно. Як відкрилось, так воно має закритися. Ти, Кароліна, будеш перфекціоніст. А ти його вибирав? Кого? Оці олівчики. Ці олівчики? Я не пам'ятаю, чи то я їх купляв, чи мама. Що тут пише? Colored pencils. Кольорові олівці. Пише yes. 6 кольорів. А ну покажи, як буде yes? По-дитячому? Yes. Мені то подобається, ті yes. Показуй, що там у нас. Ой, а що це таке є? Тут якийсь дядько? Я спочатку не поняв, що це. Жовта голова, сині руки і коричневі ноги. А на ногах що, кросовки це? А очки де? Де волосся? Де носик? Де ротик? Давай домалюй, то ж неповноцінна картина. Я не хочу. Не хочеш більше домальовувати? То вона в тебе, значить, повноцінна. Дивлюся, світла не було, поки ми гуляли. То блимає, то духовка. Її постійно наставляти, вона вже так мучить. Пишеш, то 6 ранку, чуєш, Каролін? Насправді, то вже 9 вечора. То вже вечір, угу. Буде нічка. І можна буде що робити, якщо буде нічка і не буде світла? Вертольотик. Вертольотики запускати. Їй то так сподобалось, ті вертольотики. Буде вертольотик. Так. Танцівниця диско. Та ти вмієш по цілій хаті бігати, от її розтяжки робити. Там так не роби, бо холодильник може відкритися. Нема світла? Ну все. Тільки хотів настроїти годинник і все, і світло. Ну що, нема? Ну все, значить нема. Значить, лицарі круглого столу йдуть на вулицю. Зараз покажу Кароліниного бойового коня. Йдемо до твого бойового коня, тримай. Так, свій меч. Де твій кінь, ігого? А ну покажи того, що очі вилазять в бою. Ага, ось він, бойовий кінь, як Санчо Пансе, він такий, іго, він як біжить, як скаче, то очі вилазять. Мама! Так. Діти вже пішли. Показуй ногті, вже ногті відкрили. Показуй. Їх. Мама, дивися, що на ножках зробила і на ручках однакові, а ні, не однакові, тобто рожево-білі. Однакові. Тут, я думав, тут тілесні. Просто так виглядає. Кароліна здивувалася, каже, що і на ногах ще таке є. Що, ти хочеш послухати? Дітки застрягли в ліфті. Ти хочеш їх спасти? Наше собі тако ставить. То іншою стороною, іншою, чекай. Оцією стороною треба запхати, та. Отак. О. А ти як так ставиш, то ти тепер все, ніндзя-черепашка. Тепер ти ніндзя-черепашка. Та діти застрягли в ліфті, але вже все, вже там мама пішла, цикнула на кнопочку, і вони вийшли з ліфта. Мама їх спасла з ліфта, тому що світло виключається, ліфт закривається. Тому ми кажемо, що без тата і мами не можна в ліфт заходити. Треба завжди разом заходити. Добре? А якщо закриють? Ну, а тут ти будеш плакати, бо там темно, там світло вже тоді світитися не буде. А якщо буду з іншими дітьми? Ну, якщо будете з іншими дітьми, то ви будете там дуріти, ви то і ліфт рознесете. Так? Ми тут дуріти, кричати. І кликати допоможіть, так? Так. Добре. Дай. На, тримай. Мікеланджело. Або Донателло. Коротше, йдемо ми з королевою, з лицарем круглого столу в магазин. Тому що в нас закінчилася сметана, а їсти то ж треба, так? І ще мама сказала купити морозиво. Яке морозиво? Мама тобі сказала, яке купити морозиво. Ти маєш запам'ятати. Ну як ти думаєш, яке мама хотіла? Я не знаю. Зі згущенкою. Їй так сподобався той меч, я навіть не знаю, як ми завтра його маємо віддати. Мені прийдеться замовляти знову десь з епіцентру чи з інтернету такий меч. Ще розовий треба шукати. Кроліна вже вибрала собі. О, дивись! Крім морозива, шісточок. Що я бачу? Тут треба крутити і зроби свій вибір епічний. Пепсі-коло. Яку ми беремо? Пепсі-коло? Ну давай. Отакого?
Я хотів оцю таку синю. Беремо, може, синю, то класно. Добре? Беремо. Сметану, головне, щоб ми не забули. В тебе не попалася. Така в мене попалася синя. В тебе не попалася. Електрик вона називається. Вона реально називається електрик. Вона мені купила. Електрик. Можна мені купити? Ні, а. Ти купила собі сік з драконом. Ти ж королева драконів, правильно? Угу. З мечом. Пішли на касу. Тільки не впустити всі морозиво. Коротше, взяли пепсі і електрику, щоб хоч якась електрика була вдома. Прикол, але... Ти нашу взяв. Ти що? Не вгадав. Я не вгадав. Ти, тебе це не попалося, нашу А я взяв, бо там пише електрика. Зараз світла немає, електрики, я взяв, щоб була електрика в хаті.